Вивіска на магазині на вулиці Єсеніна, 5, стала причиною конфлікту між місцевим підприємцем та муніципальною поліцією. Ви розмістили рекламу. Я запитав, ви є фахівці у цьому, що де, чи є у вас якась людина, експерт, що це є реклама? Вони кажуть, їм то не треба. І кажуть, так, або будете давати 1000 гривень нам платити, або ми будемо складати постанови хоч кожного дня. Пан Іван каже, муніципали вийшли з магазину і у присутності двох свідків почали складати адміністративний протокол. А на кого ви складаєте? Звідки у вас мої персональні дані? Люди добрі. Вони кажуть, у нас є ваші персональні дані і ми можемо хоч 100 таких протоколів. Я кажу, добре. І потім один, як побачив, що я то помітив, підійшов один інспектор ззаді мене і толкнув мене на іншого, щоб спровокувати драку, що я нападаю на інспекторів. Цей інцидент мав передісторію. Виявляється, ці самі муніципальні поліціянти приходили до підприємця 3 тижні тому і звинуватили його у порушенні закону. Який саме? Вони кажуть, що я розмістив рекламу на своєму власному магазині і за то є передбачено адміністративне стягнення. Я них попросив пояснення дати мені. Що я навіщую? Постанова Кабінету міністрів 2067, що мені розрішає повністю, як власнику магазина, який пройшов весь етап узгодження документів, вивісити без будь-якої погодження з міською владою вивіску і розмістити на вікнах свого магазина частину з вікон. Я розмістив інформаційну вивіску, де знаходиться вид моєї діяльності. Звернувся підприємець за допомогою до депутата міської ради із письмовою заявою, аби допоміг розібратися, що має більшу силу – постанова Кабінету міністрів чи рішення Мукачівської міської ради. Постанова Кабміну, в якій чітко вказано, що не можна вимагати від підприємців зайві документи для встановлення вивісу. Я переправив, написав депутатське звернення на міську раду в юридичний відділ з поясненням. На їх думку, вони вважають, що вони діють законно. Відреагувала на виклик патрульна поліція. На місце події прибув черговий наряд. Власник магазина дійсно повідомив, що працівники муніципальної поліції міста Мукачева вимагали від нього, хабар в розмірі 1000 гривень. В свою чергу на лінію 102 також правильно надійшло повідомлення від працівників муніципальної поліції, які повідомили, що даний громадянин, який є власником салону меблів, намагався вчинити з ними бійку, конфліктував, не давав оформити стосовно нього адмінпротокол за порушення вивіски рекламних носіїв на фасаді і вікнах будинку, що порушує правила благоустрою міста Мукачева. Свідок конфлікту коментувати на камеру відмовився. Утім, як і представники муніципальної поліції, які опинилися у епіцентрі скандалу. Всі коментарі до нашого керівництва. Оскільки обидві сторони конфлікту виявили бажання подати заяви до міського відділу поліції, на місце події прибула слідчо-оперативна група. Згідно вказівки оперативного чергового, відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Обставини інциденту з'ясовуються.